Я роки рахував не літами, а зимами. Нині в спомин сягаю, як в річку стрімку. І минуле зринає картинами зримими, як багато прожито всього на віку. Проминає життя чорно-білими кадрами. Все в тих спогадах, наче у давнім кіно. Он по річці крижини спливають ескадрами, і дитинство із ними спливе заодно, дні заледве михтять, сиротливо на гнотиках, у лампаді душі дотлівають літа. Он я в школу йду у кирзових чоботиках, і тріпоче од вітру свитина моя. Ось я їду у Київ навчатись замріяно, ось Хрещатик, що був зовсім іншим тоді. І здається, уже все скрізь сито просіяно. Тільки криги пливуть, і пливуть по воді.